Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після міжнародного конфлікту і суперечки, коли глава Волос відповів, що українці повинні бути вдячніші, а президент Зеленський відверто намив своєю відповіддю. Глава Міноборони Великої Британії Бен Волес йде у відставку. Пише Sky News, один із найкращих лобістів України. Можна подякувати Зеленському та Єрмаку. Їхнє дрібне хамство і сарказм своє зробили. За даними ЗМІ, сьогодні Британія оголосить ім'я нового міністра оборони. Одним із кандидатів є Гран Шепс, який наразі обіймає посаду міністра енергетичної безпеки. Блогер Джон Сміт. Відзначає наступне: щоб правильно зрозуміти, треба правильно назвати те, що в нас в Україні це не корупція, якої в Європі багато. Це злочини кримінального групування, яке захопило державу. Дивитись звіт ЄС про корупцію в Україні за 2021 рік. І Зеленський платить своїй банді за лояльність правом не відповідати по закону. А тому члени банди уникають покарання за яйця по 17 за штуку, хоча вся країна бачила злочин. А державний же аудитор підтвердила, що крадіжка була. Боротьба з корупцією в цих умовах це фіговий листочок будь які слова про невідворотнє покарання, про президент вимагає, і так далі. Це державне управління, побудоване на кримінальних принципах: комерті, круговій поруці і покриванні спільних злочинів. Тому держава робить вигляд, що карає Трухіна за спробу підкупу поліцейського. Але держава це кримінальна банда, тому Трухін виходить сухим із води. І мангер, і глава НБУ, і інша сволота. А все це переслідування вони розігрували, щоб приховати колективну природу злочину і дрібного афериста Трубіцина зі шлейфом. афер вони брали у партію банду самого початку, саме через його. Таланти і маріупольського гвалтівника і покровителі аферистів, які промишляють у образі ворожок і звіздочотів. Діма ге їх всіх в 2019-му просував, бо це один спрут. Все це захід прекрасно бачить і розуміє, чомусь лише в нас, і в Путіна західних політиків вважають капловухими адептами марафону. Але дядьки там вчились так, як треба. Тому мудрість в них своя. А тому байдене цю Хуцпу не слухають, казки, що це корупція, якої в Європі багато пропускають повз вуха. І Байден із посмішкою каже Зеленському: у мене для вас погана. На новина, ми від вас не відчепимося. Захід буде використовувати цих бандитів з великої дороги, як в свої часи винаймав Корсарів, щоб ті ризикували своєю шкурою за його інтереси і думали, що вхопили Бога за бороду. Але в свою компанію не приймуть. НАТО ЄС Зеленським нам не світить. І скільки там при цьому загине українців через корупціонерів, захід цікавити не буде. Якщо це не цікавить самих папуасів, то і захід тим більше. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.